Дуже корисному підкаті відібрав м'яч, але Гусєв швиденько віддав на Кравця. Безус сам м'яч втратив, потім сам же його відібрав, і розпочалася ця атака. Гусєв гостру передачу на Кравця виконав. І рикошет міг бути не на користь Ворсли. Він погодом! 1-0! І не святкує Безус. Не святкує, розуміє він, кому він забив, скільки багато ця команда для нього зробила у минулому. І так він зрозуміло, що не буде відмовлятися від авторства цього м'яча, але не святкуватиме його Безус. І це може лише з найкращого боку характеризувати цього футболіста. А ви можете згадати, коли востаннє Безус забував головою? Ну, тут варто відзначити непевну гру Непогодова, по-перше, на виході. Якось повз м'яч він зіграв. Якщо раніше Калітвін заподавав на ближню сійку, тепер подача пішла на дальню. Дедечко, до речі, не втримав Безуса. Ось цікаво, Дедечко дуже дисципліновано грає один в один і при захисті. Ну і, звичайно ж таки, голкіпер помилився на виході. Рахунок стає 1-0 попереду київський «Динамо», який